Більше сотні прилуцьких легкоатлетів з усіх навчальних закладів міста вчергове підтримали традиційну естафету, присвячену Дню пам'яті та примирення. Локація змагання залишилася незмінною. Ділянка головної вулиці Прилук Київської довжиною у майже 3 кілометри. Без зміни символічний старт та фініш спортивного заходу. Естафета розпочалася біля спеціалізованої школи номер 6, що поблизу скверу жертвам фашизму, та завершилася біля скверу Вічної Слави. Організатором марафону для найспритніших патріотів незмінно виступив відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Сьогодні ми провели вже традиційну легкоатлетичну естафету вулицями міста, присвячену Дню пам'яті та примирення. Зазвичай в даному заході приймають участь команди навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів та вищих навчальних закладів нашого міста. Ця традиційна естафета організована відділом сім'ї, молоді та спорту спільно з Федерацією легкої атлетики Прилуччини. Кожна із команд усіх загальноосвітніх шкіл та гімназій міста, а також вищих навчальних закладів складалася із 9 учасників. Зі слів юних легкоатлетів, до змагань готувалися ретельно. І хоча старт видався легким, фініш показав напружену боротьбу та жагу до перемоги кожної команди. З тяжким диханням та переповнені адреналіном учасники діляться секретами своєї підготовки та не стримують емоцій радості від перемоги. У нас була більш індивідуальна підготовка, тобто хоч сам собі. Займаємося взагалі всі бігом, там хлопці ще футбол грають. Не так спортом займаємося, на перерві на турнір, бруся. Тобто йдемо такі більш-менш здоровий образ життя. Змагань так готувалися. Конкретно змагань, то такий короткий термін, але думаю, що виклалися ми всі на максимум. Тому, в принципі, ми показали гідний результат. Ми до цієї естафети готувалися і морально, і фізично, бо для нас це кожен рік дуже важлива естафета. Ми намагалися виступити як можна краще, не жаліли своїх не сил, не себе, і тому, я думаю, такий результат. Сьогодні естафета вулицями міста, яка відбулася по вулиці Київській, присвячена Дню перемоги 9 травня. Що я стояла на другому етапі, це біля кварталу, і бігти треба було до Енеїди. Були трішки переживання, тому що вітер був не в попутну сторону, бігли проти вітру, і це, звичайно, трішки затруднило сам біг. Але, як не дивно, пробігла з легкістю, не було ніякої задишки, так сказати. І мені, в принципі, сподобалось. Тренувалась недовго, десь, може, нам сказали за 2 тижні, що буде естафета, і десь так раз-два в тиждень. Приходила на стадіон до школи і там бігала трішки. Команда поставилась до цього досить таки серйозно, тому що в минулому році ми зайняли 5-те місце, і ми якось трішки засмутилися, і в цьому році ми дуже хотіли зайняти 1-е місце. І от пощастило, зайняли 1-е місце. Кожна перемога – результат клопіткої праці як самих учасників, так і тренерів та викладачів. Останні з гордістю розповідають про виснажливу роботу та те, що є дійсно найголовнішим для спортсмена. Сьогодні знову ми отримали перемогу, вже традиційно в легкоатлетичній естафеті вулицями міста. Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж отримує перемогу. Постійно ми боремося з агротехнічним коледжем. Ну, команда в нас переважно всі студенти займаються або в Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі, або займаються в нас із Сергієм Володимировичем в секції з легкої атлетики Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу. Близько 7 хвилин швидкого забігу юних легкоатлетів і естафета пройдена. Отож, за результатами марафону серед загальноосвітніх навчальних закладів 1-е місце здобула гімназія номер 5. 2-е місце посіла гімназія номер 1. Почесне 3-е місце дісталося спеціалізованій школі номер 6. Серед коледжів 1-е місце виборов Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж, а почесне 2-е місце дісталося Прилуцькому агротехнічному коледжу. Усі учасники отримали медалі та загальнокомандну грамоту у винагороду. Кожен навчальний заклад гідно представив себе, продемонстрував свій справжній командний дух та бажання продовжувати таку важливу традицію.